інформаційну програму «Очі». Наші журналісти вже готові розповісти вам про найголовніше. Вітаю! Сьогодні російські загарбники нещадно били по Херсонщині, по мирних людях та цивільній інфраструктурі. А ще влаштували нічну атаку безпілотників, випустили 26 дронів камікадзе. Під прицілом були Київська, Миколаївська, Дніпропетровська області. Силами ППО вдалося знищити 21 дрон. Решта атакували нафтобазу у Кропивницькому, здійнялась пожежа. На щастя, без жертв. Президент України у Фінляндії. Більше про події сьогодні у нашому огляді. Сьогодні об 11:00 загарбники обстріляли гіпермаркет «Епіцентр» у Херсоні. Загинуло троє українців, п'ятеро поранено. Московити вбили трьох енергетиків, які намагались повернути світло в оселі мешканців Херсонської області після чергового обстрілу. Пошкоджені будинки, лінії електроенергії. Загалом у цей день на Херсонщині загинуло 16 людей. Дісталось і Запоріжжю. Рятувальники ліквідовують наслідки нічного ракетного удару. Вороги влучили у житлову забудову. Президент Володимир Зеленський прибув до Фінляндії. У межах офіційного візиту зустрівся з очільником держави з метою посилення підтримки України. Я відчуваю, що цей візит буде дуже продуктивним. Наша делегація повернеться додому з тим, чого чекають наші військові і усі, хто працює на нашу оборону. В Миколаєві Служба безпеки України затримала коригувальника рашистських повітряних атак. Зловмисник зливав агресору бази сил оборони у місті. За кожну мітку отримував 2000 гривень. А це відео, на яке можна дивитись довго. Над Кремлем пролетів загадковий безпілотник. Він вибухнув і здійнялась пожежа. Що це за безпілотники і чи взагалі це правдиве відео, наразі невідомо. Речник Юрій Ігнат заявив, що повітряні сили України не вірять в дронові атаки на Кремль. Це може бути чергова провокація. А ось так спекотно у Тамані горить смачно ворожа нафтобаза. На цьому відео повітряні сили показали в роботі німецьку систему протиповітряної оборони СРК «Ірісте». З жовтня вона знищила понад 60 повітряних цілей. Віднедавна сили ППО отримали другий дивізіон. Міністр оборони показав нові українські розробки, а саме собаку-робота, яка незабаром зможе допомагати розміновувати наші території від ворожих вибухових слідів. Мешканці села Розвадів, що на Львівщині, оговтуються від наслідків техногенної катастрофи. Минулого тижня витік природного газу під високим тиском наробив у селі чимало лиха. Газ разом із мулом та водою фонтанував, руйнуючи дороги, пробився з-під будинків. У деякі з них досі небезпечно повертатись господарям. Наша Тетяна Дієк бачила масштабні збитки та як їх усувають. Газові мережі оглянули, електропостачання поновили. Мешканці села Розвадів сьогодні залишаються лише без води в домівках. Її привозять. Адже криниці та свердловини досі замулені, а подекуди загазовані. Рівень небезпечного ресурсу в воді фіксують спеціальні служби, розповідає постраждалий Богдан Головач. Вже він пхає зверху, він показує, кілько там балів. Пі, було 25, а нині 175. Вихід на поверхню землі газ знайшов і на його подвір'ї, бурлило з-під фундаменту будинку. На джакузі перетворилася і ріка Дністер. Фундамент тріс, ось. Обноска. Трісла і пішли тріщини на голі, а бурлило отут. Тому до нас не приходило і збитків ніяких не оцінювало. За парканом Богдана Головача утворилось провалля. На цьому місці земля пішла з-під ніг місцевому рибалці. Сьогодні усі вирви засипали каменем, але земля з-під ніг іде у Ольги Лашків щоразу, як заходить до рідної домівки. В будинку проживати досі не можна. У кожній кімнаті на стінах та стелі тріщини, які збільшуються. Прихисток сім'ї надала сусідка. Все тріскає, все падає. Ой, то такий, то просто вам не розказати, який то страх. 5 вулканів, 5. Там 3, і з-під хати нашої 2. Фонтанувало з-під фундаменту, під ним утворилась величезна вирва. Кут будинку фактично висів над 5-метровим проваллям. Нам заборонили МЧСники проживати в тій хаті і взагалі знаходитися, тому що вона аварійна. Гравіші, шутери, ну, почали завозити. Считайте, що вони 100 куба занесли в одну нашу яму, яке в суху землю пішло. Ну, звичайно, трошки засипало, але не повністю. Вони ліквідовують, ніби та фірма, роблять ремонти. Нас поки що не залишили.
Будівельники укріплюють фундамент у будинку Ольги Лашків. Обіцяють відремонтувати фасад і зробити ремонт всередині. Ліквідовують наслідки катастрофи не лише на цьому подвір'ї, а й у всьому селі. В цьому будинку ми підсилюємо фундамент спеціальним цементом, який розбухає, для того, щоб укріпити фундамент, якщо є там порожнини, щоб в процесі життя там не було осадок, просадок, тріщин в будинку. Прочистити колодці, прибрати пісок, який намило, засипати чорною землею, щоб люди не відчували, що тут щось сталося, якісь наслідки. Місцеві мешканці підозрюють, такі наслідки – результат діяльності на території села бурової компанії, яка напередодні здійснювала буріння свердловини. Однак минув тиждень, а причину витоку природнього газу досі не назвали. Максим Козицький каже, комісії потрібен час. Технологічна проблема, яка була, усунута. Витіків газу немає. Є пошкоджені будинки. Компанія, яка проводила бурильні роботи, на даний момент працює з населенням щодо ліквідації наслідків разом з Державною службою надзвичайних ситуацій. Комісія ще не зробила кінцевих висновків щодо причини витоків. І ще не підрахувала суму завданих збитків. Усі ремонтні роботи на території села проводять коштом бурової компанії. Тетяна Дієк, Юрій Маковецький, програма «Очі». Відтепер без заторів, адже у 16 пунктах пропуску на державному кордоні України впроваджують електронну систему «Є-черга». Про це на засіданні уряду заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. 15-кілометрова тягнучка з вантажівок. Ще два тижні тому так виглядала дорога до пункту пропуску Раваруська-Гребенне. Водії фур тижнями простоювали перед кордоном у надії все ж довести свою продукцію до країни призначення. Запровадити електронну чергу хочуть, аби спростити та пришвидшити перетин кордону. Переваги є черги для українців, простий алгоритм дій, мінімум зусиль з боку користувача, колосальна економія часу. Переваги для бізнесу – зменшення збитків через простій, оптимізація бізнес-процесів, прозорість та однакові правила для всіх. Після реєстрації через застосунок користувач отримає повідомлення про свій статус у черзі, її просування та час заїзду до пункту пропуску. З наступного тижня електронною чергою зможуть скористатися водії вантажівок, з липня – керманичі автобусів, із серпня – шофери легкових авто. Нагадаємо, торік у грудні електронну чергу для перетину кордону у тестовому режимі впровадили у пункті пропуску Яготин-Дорогуськ. Експеримент вдалий, відтак його поширили на ще 15 пунктів пропуску. Представники львівського IT-кластера вкотре передали системи супутникового інтернету на благодійність. Нагадаємо, минулого разу айтівці допомогли оснастити старлінками об'єкти критичної інфраструктури та пункти незламності. Кому ж тепер дістанеться обладнання? У цій залі Львівської обласної військової адміністрації 75 старлінків. Старлінки не будуть передані адміністрації, так ми їх візьмемо, але з величезною вдячністю передамо саме бригадам на фронт. Львівський IT-кластер допомагає українцям старлінками уже другий рік. За допомогою цього обладнання та зв'язку із супутником можна користуватися інтернетом практично у будь-якій точці світу. Ці старлінки підуть туди, куди вони потрібні. Тобто нам не потрібно витрачати велику кількість зусиль, тобто це все адмініструвати, менеджити. ОВА має налагоджені контакти, зв'язки з всіма військовими частинами, знає, що їм потрібно, і відповідно зможе це розподілити правильно. Відзначаємо разом з сусідами. Одна з найстаріших у Європі, відома як Конституція 3 травня. Основний закон Речі Посполитої прийняли 1791 року. Він мав врегулювати юридичний устрій після першого поділу країни та реформувати державу. День Конституції – одне з найважливіших польських свят. Сьогодні, 232 роки по тому, польська громада у Львові зібралася разом біля пам'ятника Адамові Міцкевичу. Конституція передавала владу звиклим людям, народові. Вона не була якась деспотична, авторитарна, просто польський народ дістав свободу влади. Однією з найстарших конституцій світу
вважається американська – 1787 рік. Конституція Франції була ухвалена 1791. Того ж року, але на декілька місяців швидше, ухвалили і польську конституцію. Історичний момент для польського народу, бо саме з цього моменту розпочалося будівництво правильної демократичної польської держави. Лісівники загасили пожежу, щоправда, імпровізовано. На території Дрогопицького дочірнього лісогосподарського підприємства «Галсіл Ліс» організували навчання. Разом із ДСНСниками лісівники тренувались захищати від стихії зелені насадження. Як вони це робили, дивіться в репортажі Віталія Ковали. Майданчик для тренувань – галявина навпроти Дрогобицького лісництва. Місцеві працівники підпалюють у декількох місцях дрова та сіно. Таким чином імітують пожежу. Лунає тривога. На територію заїжджає трактор і виорює рів, аби вогонь не перекинувся на саджанці, які ростуть поруч у теплиці. За декілька хвилин під'їжджає і пожежна із 3 тоннами води. Найбільше полум'я гасять із бронзбой та ДСНСники. На менших локаціях працюють лісівники. Інвентар лопати – метод хлопавка. Натомість Ярослав Гірак бореться з полум'ям з допомогою спеціального обладнання. На спині двигун та бачок із водою, в руках гофрована труба. Це є пристрій, який подає потужний потік воздуху одночасно з водою. Потоком воздуху здувається вогень, водою притушує весь вогень. Хлопалками і всім іншим ручним інструментом дуже важко і неефективно. З таким пристроєм за лічені секунди, хвилини притушуються всі виникнення вогнищ. Важко на навчаннях, легко у битві із полум'ям, кажуть рятувальники. Такі тренування допомагають ефективніше боротися із наслідками паліїв. Найбільш, коли вона виникає, це коли є початок весни і коли є сухостій, люди необережно поводяться з вогнем, хтось в лісовий масив виїжджає на пікнік так званий, не погасить своє багаття, вітер роздуває і виникають такі умовні, можна сказати, невеличкі, а з невеличких великі, можливо, масштабні пожежі. Після завершення полум'яних атракцій лісівники взялися за дерева. На території Дрогобицького підприємства висадили понад 70 європейських туй та ялівців. Дочерні лісогосподарські підприємства «Галсілісу» в рамках екологічної програми президента «Зелена країна» станом на сьогодні висадили понад 1 мільйон саджанців основних лісотворних порід. Загалом до кінця року планується висадити більше 2,5 мільйонів саджанців. На території ж усього Дрогобицького лісництва працівники планують висадити цього року 100 тисяч деревець. Віталій Ковеле, Юрій Маковецький, програма «Очі». Перетворити метал на витвір мистецтва та передати свій біль у скульптурі, а ще здивувати львів'ян сучасними формами. У Львівському палаці мистецтв діє виставка на підтримку нашої армії. При вході до палацу мистецтв вас зустріне скульптура «Погляд», зазирне у душу та запросить на експозицію. У дворику вас здивують металеві велетні. Біля них зустрічаємо автора робіт, скульптора Іллю Трофимчука. Близько року в нас зайняла ось ця велика форма. Вона ще не закінчена, це ще в процесі між цими двома формами, бо концепція у нас про подвійність. Між ними мають бути також ще розташовані в просторі фігури. На виставці понад 20 робіт. Увагу відразу привертає фігура з бавовною. У баченні Данила Турія. Це фея. Над цією скульптурою він працював щодня впродовж 2 місяців. Зазвичай феї – це є дуже казкові такі створіння в таких дитячих мрійливих казках, але на даний момент нам потрібна була трошки інша фея, яка стілювала би наші бажання не такі казкові, не такі хороші. А поряд – життя та смерть. Дві скульптури, основою для яких стали використані снаряди. Храм ненароджених дітей Данило створив після обстрілу Маріупольського пологового. Та надія досі є, тому створив і свічку. Виставка діятиме до 15 травня. Напередодні закриття проведуть благодійний аукціон.
Виручені кошти спрямують на закупівлю авто, дронів та амуніції для підрозділів Азову. Опісля виставку повезуть до Латвії. Ці квіти з'явились на землі понад 15 мільйонів років тому. Вони були символом правлячої династії у Османській імперії. А от у голодні роки європейці їли їхні корінці замість цибулі. Здогадались, про що я? Так, саме про тюльпани. Чому їх нині так багато у Львові, де можна зробити гарні фото з нідерландськими красенями, розповість наша Вікторія Кордубан. Цього року Львів потопає у цвітінні тюльпанів. Їх місто подарував почесний консул України в Амстердамі, а також благодійники. Усього майже 200 тисяч цибулин. Помилуватися ж весняними квітами можна у сквері, напроти меморіалу Небесної Сотні. Тут висадили тюльпани з повними бутонами фіолетового кольору. Вони так приваблюють містян, що ті не втрачають можливості їх сфотографувати. Дуже гарно. Зато ми так хотіли собі тут зробити фотографії. Та дуже гарно Львів. Дуже подобається така різноманітність, і що їх так багато, і по різних локаціях вони є. Ну, це дуже позитивно, бо воно підносить настрій. Перший рік ці тюльпани видно висаджені у місті Львова, різного кольору, дуже гарні. Подобаються перехожим тюльпани і біля оперного театру. Клумби поряд з храмом мистецтва квітнуть жовтими бутонами. Яскравий цвіт чарує око і дорослих, і маленьких жителів та гостей міста. Дуже гарні. І навіть мопс Деді захотів насолодитися ароматом тюльпанів. Хоча, зі слів львів'ян, не всі вміють цінувати нідерландські подарунки. Шкода, що виривають. Виривають квіти. Знаєш, де не де бачу, вже з лопатами десь ходять, викопують ті цибульки голландські. Хочу сказати людям, будь ласка, не виривайте тюльпанів. Бо каже, це для ваших дітей може бути, для ваших внуків. Тюльпани у місті квітнуть неоднорідно. Де тепліше, там вони вже відцвітаються, як біля ратуші. Натомість у паркових зонах, де прохолодніше, їхні бутони лише починають розкриватися. Зауважу, нідерландські красені тішитимуть львів'ян не один рік. Є декілька локацій, наприклад, з яких ми виберемо і заберемо тюльпани в цьому році, і щось на наступний рік інше посадимо. Але для більшості локацій ці тюльпани будуть там впродовж 2 років. Отож, радимо не баритися, а разом з коханими чи друзями вирушити на прогулянку по львівських тюльпанних локаціях. Естетичне задоволення отримаєте неодмінно. Вікторія Кордубан, Павло Замрій, програма «Очі». Тюльпани тішатимуть нас красою недовго, тож не баріться і знайдіть час помилуватись квітковим різнобарв'ям. На цьому у нас все. На все добре.